Радикальна партія вимагає прийняття в першочерговому порядку законопроєктів, які дадуть можливість робочі місця для українців, економічне зростання, зниження цін, у тому числі на комунальні тарифи. Хто нам отут, Степан Кубів, шановний? Скільки разів ви нам розказували, що всі питання із тарифами будуть вирішені? Ви платіжки отримали? Люди платіжки отримали. Якщо не знаєте, двокімнатна квартира за опалення 3,5-4 тисячі гривень. Де людині взяти 4 тисячі гривень, щоб заплатити за опалення? Я вже не кажу про те, щоб поїсти, чи дітей нагодувати, чи в школу якийсь там вранець покласти кусок хліба, без масла хоча б. Тому я вимагаю від уряду негайно проаналізувати ситуацію із станом виплати за комунальні послуги і негайно прийняти рішення про повернення соціальної норми споживання газу і знизити вартість мінімум удвічі. У людей немає можливості платити за ці тарифи. Крім того, ми наполягаємо на прийнятті в парламенті змін до Конституції, які покладуть обов'язок на Національний банк, помірні процентні ставки по кредитах і працевлаштування українців. Бо до тих пір, поки Україна буде сировинною економікою, до тих пір, поки ми, як кончені наркомани, будемо сидіти на кредитах Міжнародного валютного фонду, ми ніколи не зробимо нашу країну сильною і успішною. Тому Радикальна партія пропонує радикально міняти економічну політику і монетарну політику, яку проводить нинішнє керівництво Національного банку. А ні, то я одягну куфайку і особисто піду викину Гонтареву з Нацбанку. Якщо вона далі буде грабувати Україну... 30 секунд, будь ласка. І коли президент Порошенко буде покривати цю корупцію в Національному банку. Ми вимагаємо від президента Порошенка внести подання до парламенту про звільнення Гонтаревої з посади голови Нацбанку, а парламенту прийняти відповідне рішення.